фінансування буде йти так званим по двох списках: червоний список, зелений список. Зелений список – це вже кількість того населення, які підписали декларації. За цих буде йти 370 за мешканців від 17 до 40 років. За всіх решта фінансування йде по так званому червоному списку, по кількості того населення, яке закріплене за територією. Хоча зараз від території відходимо, але на цей перехідний період залишається те населення, воно називається червоним списком, і там буде фінансування 240 гривень за людину.